Сьогодні футболісти МФК «Кремінь» завітали в гості до юних спортсменів Кременчуцької гімназії номер 5. Спільне тренування, двостороння гра, конкурси та вікторини – все це відбулося у рамках всеукраїнської акції «Зіркові уроки футболу». Проект професійної футбольної ліги України та партнерів «Зірковий урок футболу» тривав 2 місяці. Упродовж цього часу представники українських професійних футбольних клубів провели уроки футболу у 9 містах України. А сьогодні такий урок відбувся і у Кременчуці. Масовий футбол, дитячий футбол потрібно популяризувати, тому не случайно сьогодні в гостях у 5-й гімназії футболісти 1-ї команди футбольного клубу «Кремінь». Ведь футбол – это не только вид спорта профессионалов, а это вид спорта, который помогает достигать в жизни определенных целей. Он помогает в учебе. Это вид спорта целеустремленных людей. У 5-ю гімназію завітали 5 футболістів Кременчуцького «Кременя» на чолі із заступником директора клубу Вадимом Маньковським. Голкіпер Андрій Олійник, захисник Роман Посічниченко, півзахисники Сергій Степанчук та Владислав Піскун, а також нападаючий капітан команди Ігор Тимченко. Приємно, що нас пригласили на цей праздник. Покажемо пару прийомів футбольних, які нам нас учили. І якби популяризуємо футбол. Пусть ребята посмотрят и покажут, на что они способны. И эта акция позволит им в дальнейшем заниматься спортом и любить футбол. Это самый, как бы ни на есть, самый популярный вид спорта. Во-первых, эмоции хорошие. Поблагодарить, кто нас пригласил сюда. С удовольствием откликнулись. Показать как бы урок футбола детям, чтобы выросли. Щоб продовжували займатися спортом, не бросали його. Ну і покажемо, що можемо. І може щось їм навчимо їх. Ми завжди на такі зустрічі, ну хоча їх немного, з хорошим настроєм, тому що ну, це прекрасно. Футбол, я вважаю, він має розвиватися і починатися от зі школи, і щоб діти їм займалися, не во дворах где-то. Я сподіваюся, що зустріча пройде весело, і ми поіграємо з ребятами в футбол, ми там подаримо їм подарки, і я сподіваюся, що вони залишаться довольні. Хлопці і дівчата, які займаються футболом у 5-й гімназії, разом із футболістами «Кременя» провели розминку, відпрацювали удари по воротам, причому діти щиро раділи, коли вдавалося забити самому Андрію Олійнику. Позмагалися в естафеті і насамкінець зіграли двосторонній товариський міні-матч. А ще юні футболісти отримали призи від партнерів акції та футбольного клубу «Кремінь» під час спортивної вікторини. Подобалося тим, що нас навчили чомусь новому, помимо того, що ми знали. І було весело. Мені подобалося, що я зміг ударити вратарю «Кремня» і з ними пограти в футбол. Наприкінці ж зустрічі футболісти охоче роздавали автографи шанувальникам та взяли участь в імпровізованій фотосесії.